Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart. По ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю. Ви на каналі Hubwood News. Сьогодні хочу вам розповісти про новенький важкий танк об'єкт 752. Цей танк має хорошу гармату, має хороше бронювання корпусу, як для 9-го рівня, та бронювання башні. А також розіграш прем-танків, золота і відеокарт буде скоро. Зараз ви можете бачити в себе на екранах два переможці, які виграли по 1000 золота. А отже, це два коментарі, які вони написали та отримують золото. Якщо ти хочеш також отримувати золото рандомним виглядом, то завжди пиши під відео коментарі, став подобайки та до кінця додивляйся відеоролики. Отже, друзі, продовжимо. Середня шкода з пострілу складає 440 одиниць та середнє пробивання базовим снарядом 256 мм, а от уже голдовим складає 318 мм. Голдовий снаряд – це у нас бронепідкол. Час перезаряджання магазину складає 26,2 секунди, та час перезаряджання між пострілами – 2,75. Щось таке ніби на батчатика схоже. Але снарядів у магазині у нас 3 штуки. Що ж тут по розкиду взагалі, по КВНам, да і взагалом, як буде, чи буде комфортно грати на цьому танкові? Розкид на 100 метрів 0,4, а це уже некомфортна гармата, тому що вона радянська, а отже, з хорошим обладнанням ми зможемо розігнати до 0,3 метрів розкиду. Тобто, в середньому буде більш-менш нормально гратися. Але час зведення 3 секунди, і це дуже довго, але для барабана це нормально. Швидкість повороту башні 23 секунди, тобто повернення башні не дуже добре, але все ж таки вона хоча б крутиться. КВН 8 градусів донизу та 11 градусів і 7 доверху. Що по боєкомплекту? По боєкомплекту, в принципі, 30 снарядів нам буде достатньо, тому що цей танк ще нерфонуть. Але ж якщо його нерфонуть, то перезаряджання буде на секунд 10 більше, тому що якщо поставити ще обладнання, наприклад, вентиляцію до пай, то в середньому десь буде 24-23,5 секунди перезаряджання такого барабану. А самі розумієте, 440 середньої шкоди та ще більш-менш нормальне пробивання і 20 секунд перезарядки – це дуже мощно. Що ж у нас по мобільності? Максимальна швидкість вперед, ось це мене радує, 50 км. Але потужність двигуна 790 кінських сил, що складає на одну тонну 17,4 кінських сили. Швидкість повороту шасі – 32 градуси, але в принципі можу сказати вам, що танк і на гусеницях не дуже швидко буде повертатись, але вперед він їде дуже швидко. Але все ж це супертест. І це буде сетеститися, нерфитися і апатись. Що у нас по бронюванню? До речі, по бронюванню тут мене дуже сильно здивувало. ХП 1850 одиниць, але це ще не так-то солодко. А от бронювання корпусу 180 мм в лобі, 85 в бортах та 80 в кормі. Можу сказати тільки одне, що ви бачили на картинках, що цей танк зможе танкувати та приймати рикошети. Бронювання башні уже дуже серйозне. 330 мм в лобі, 150 в бортах та 120 в спині башні. Огляд 380 метрів. Отже, по факту сказати, що цей об'єкт дуже серйозний та має хороші тактичні характеристики на даний момент. Але сказати, куди він вийде і як він вийде, не можу. Тому що TL7120, про яку я записував місяців 2 тому огляд, вона вже у нас буде у лутбоксах. Ви вже про них знаєте, вже ці лутбокси вийшли, і ви вже могли побачити, що ж це за TL120, тому що вона знаходиться уже в рандомі. Друзі, не буду затягувати, всім дуже дякую. Дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока. Не забувай приймати участь в розіграші.